Нарада у заступника міського голови Сергія Лук'яненка із перших хвилин набула гострого характеру. Адреналіну додав мешканець будинку номер 16, що на 3-му мікрорайоні. Бардак сумасшедший стоїть. За словами чоловіка, такий вигляд контейнерний майданчик біля будинку має рідко. Зазвичай він переповнений і навколо засипаний купами сміття. Люди звинувачують у всьому супермаркет на першому поверсі, адже збудувавши дитячий майданчик перед об'єктом і прикрасивши там територію, з іншого боку, де під'їзди, створює сміттєзвалище. КТП не встигає очищати контейнери, і люди вже не знають, як з цим боротися. Я не знаю, що робити. Що робити зі сміттям, яке накопичується на контейнерних майданчиках, загадка для багатьох мешканців міста. Для комунальників це питання також вирішити нелегко. Наявних машин для вчасного вивезення сміття замало. На сьогодні для того, щоб нормально працювати, мені необхідно 4 самозвали для частного сектора і 8, мінімум 8 контейнеровозів. На сьогоднішній день у мене працює 5-6 контейнеровозів. И грубо, аж один самосвал, грубо говоря, два самосвала у меня работают. То есть у меня техники сегодня ровно наполовину. Щоб прискорити процес очищення контейнерних майданчиків, КТП разом з міською владою запропонували новий графік вивезення відходів. Тепер у встановлений час контейнеровоз під'їжджатиме до майданчиків і звільнятиме контейнери. Вантажник збиратиме сміття, що розкидане навколо. Щоб зекономити його час і час простої автомобіля, Сергій Лук'яненко закликав усіх керівників ТСВБ дати на допомогу двірника, який також буде збирати розкидане сміття. Если мы сейчас системно подойдем, вот он приезжает, да, завтра, помогает грузчикам, вчистую, убрали, поехали. Через день приехал, опять вчистую. Такий план дозволить очистити більше контейнерних майданчиків за день. Керівники ТСББ сумнівалися, що новий графік спрацює. Вже не перший цей графік, кстати. Машина повинна бути 10. 11 нет, 12 нет, час нет. Люди не могут сидеть, люди не могут сидеть, идут на другие объекты. А потом высказывают мне, что вот твоих людей не было, извините, 10 часов не было машин. То есть графики ломаются самой же организацией КТП. Подъезжает водитель, подъезжает его грузчик, побросали, вокруг все это осталось мусор. Я останавливаю машину, подожди, дружок. Я говорю, почему ты стоял там? А за что я там должен делать? То есть он простоял, он катается машина, зачастую. Зірвати новий графік вивезення сміття може і поломка контейнеровоза. А що це трапляється часто, підтвердив і сам керівник КТП. Шість машин, п'ять живих. П'ять живих. Значить, ну як, на сьогоднішній момент 3,5. Навіть 3,5. Да. Присутні домовилися, що у випадку зриву графіку диспетчер КТП щоразу повідомлятиме ТСББ по телефону про ситуацію, що склалася. Хоча, на думку декого, ручним керуванням ситуацію навряд чи змінити. У нього ж машин-то от, скільки є, стільки є. Значить, буде хуже вбиратися в другому районі. Сергій Солдатченко наголосив, що проблему очищення міста необхідно вирішувати комплексно. Для початку треба вирахувати не скільки щоденно відходів вивозять, а скільки їх виробляють люди. Порахувати можна, якщо знати кількість населення у кожному районі та норми вироблення сміття на кожну особу. Якщо зараз пішов розмова о 16-му домі на 3-му мікрорайоні, то какая там плотность населения? Сколько люди там выбрасывают хотя бы в близлежащих домах и сколько выбрасывает сам, к примеру, Марс? Так можна підрахувати і як часто має контейнеровоз очищати контейнери. Лише у такому випадку можна розпланувати правильну кількість автомобілів та режим їх маршрутів, а значить забезпечити чистоту міста. Враховуючи, що ця пропозиція вимагає зусиль і часу, а кількість контейнеровозів залишається такою ж, вирішили поки що дотримуватися нового графіку. Сергій Лук'яненко відзначив, що це буде тимчасове вирішення наболілої проблеми, але спробувати треба. Світлана Жернов, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».